Люди у погонах та зі зброєю, що їх маршрути – сувора таємниця. У часи високошвидкісного інтернету, мобільного та супутникового зв'язку, коли передати інформацію можна буквально за лічені частки секунди, фельд'єгерський урядовий зв'язок залишається, так би мовити, на плаву. Озброєні листоноші доправляють секретну інформацію, як і сотні років тому у паперових конвертах, і передають буквально із рук до рук. Чому технології не здатні змінити людей у тій царині, досліджував Віталій Афанасієнко. Їх ніколи не показували по телебаченню, а вони самі ніколи не привертають уваги ані звичною військовою формою, коли виконують таємні завдання в Україні, ані у цивільному, відлітаючи за кордон. Головна місія офіцерів фельд'єгерського урядового зв'язку – за будь-яких умов – вчасно передати конверти з грифом «Цілком таємно» безпосередньо в руки адресату. Офіцер, який знаходиться на маршруті, він доповідає своєму начальнику кожних 2 години, доповідає, що в нього все в порядку. І що він на місці, живий і здоровий. У разі форс-мажору, щоб зберегти інформацію, фельд'єгері перейдуть до плану Б, про який вони ніколи не розкажуть ні на камеру, ні навіть у родинному колі. Випадки, коли секретна інформація була під загрозою перехоплення, хоч і не часто, але траплялися. Здебільшого на фронті. Розказували хлопці, декілька разів попадали під обстріли. Кореспонденція доставлялася такими методами, які навіть розказати не може. Але робота наша була зроблена. А це і є таємна кімната з обробки кореспонденції. Отримавши зброю, фельд'єгер починає звіряти адреси та реєструвати конверт за конвертом, який за жодних умов, окрім самого адресата, ніхто не має права розпечатувати. Для цього на конверти наносять ось такі додаткові видимі і невидимі ступені захисту. Цей документ наразі без проколювання оформлений, тобто документ не пошкоджується. Є ще такий варіант оформлення пакету, коли йде прошивка металевою стрічкою з опечатуванням подальшим. Таким чином формується секретний пакет. І хоч сьогодні з інтернетом та телефоном все це можна зробити набагато швидше, секретність такої передачі під великим питанням, кажуть фельд'єгері. Адже глушилок, хакерських атак та прослуховування ніхто не скасовував. Вся таємна інформація проходить тільки в паперовому вигляді. Я не думаю, що воно найближчим часом відживе, тому що все-таки паперові носії являються одним із самих надійних. І без офіційного паперового документу неможливо отримати підтвердження тої чи іншої інформації. У портфелі фельд'єгеря сьогодні укази, розпорядження та всіляка таємна інформація, яку з Офісу президента він має доставити в різні держустанови. Інший озброєний офіцер вирушає до Міністерства закордонних справ і ще один у зону бойових дій. І кожен з них лише здогадується, що від потрапляння цієї інформації до адресата вчасно, можливо, буде залежати чиясь доля чи навіть життя. Віталій Афанасієнко, Андрій Хлус, Спецкор 2+2.